Недалеко. Побігли зразу. П'ять оружия пропало. І хоч і другим поставив? Да. А чи ж воно в тебе другим і ти евакуювався з ним без нього? А зараз побачиш, якщо евакуюємось, то воно появиться. Ні, якщо, то як це другим? Ти ж першим, якщо поставимо, воно должно в тебе в руках зразу бути. Не було в руках нічого. То ти, значить, вибрав його першим, а не другим. Ну я поміняв те, що ти сказав. Коли перше стоїть, то у тебе воно в руках остається на евакуації. Хорошо, ладно, беремо машину. Треба аптеку взяти їх від таблеток. Та аптека воно ж по путі буде. Це лікарня кровати. Що там то ли береш? П'ять. У мене комос пропав. П'ять кабінетики. А, так як тоді? Да. І в мене машина пропала. І знову на цьому самому місці. Тільки сидіння. То це ж те саме буде, ну бачимо. Та ми тоді гуляли з Толею, то я таке було. Блін, тільки сидіння зустрічаю. Зекономили на графіці, навірно. Тобто не догрузили, бляха. Так, ну, мені аптечку знайшов за 8. Мені середній рюкзак або броню якусь люблю. Якщо буде попадатися. Товка ще її знайдемо. Щасти, блін, де вони? Бо... Що, нема ні одного цього? Кого, пігу? Перекись водорода, дивився я. Та мені не треба перекись. Це фалаксін туди. Немає, диві, ні одної пігулки. Та я дві не забрав. О, шприц пістолет, надо? Ні. У мене є. Треба драділо. О, знайшов від радіо цей. Чуєш? Все. Головне, в мене є мінометний удар, але він не висвічується якось бені. Блін. Оо. Я не знаю, як у вас. Я не знаю, де кузов. Опа. Опа. Я на кузові. А у мене тільки сидіння. А я стою в воздусі. Ага. Сидіння і руль в руках. Мені, що там що якесь крило просвіщає. Ні, в мене нема крило. А це відео я записую, то побачу. Не записую, а ефір. Подожди, це ж не сюди? Сюди, сюди. Сюди? Да. Блядь, вилазь нахрен. Пересідаєш. З одної пустоти в другу пустоту пересідаєш. Акумулятора не дійшли. Може тут хоч проводок буде? А наш нам на чи підем? Ні, підем, мабуть, зразу на евакуацію. Та ще раз зайдемо через цю. Через стоянку. Чого? А, що не петля? Да. А. Пестріж буде. Так, щось це мене мінометка не показує. Акумулятор ще лежить. Взяв? Ні, не брав, лежить воно. Акумулятор? Де воно? А, воно мене, мабуть, за цим сховане якось. Погнали. Навірно, сховано за... СМС-ка. Та я не бачу. Короче, на іншиці відкрив оту баню. Помниш, ти позавчора чи вчора ключа находив? Таки ми не добігли до бані. Якась то баня, я не можу поняти, що за баня. Унизу ото? Да. Ага. Ну баня називається. Короче, я зайшов у баню, там 4 ці були. Лошотки, орігамі. Їх тільки взяв, мене зразу вбило. І не підняли, блін, скати. 4 штуки. Ти боня. Та де поведе ця боня? Тут коло води. Зразу коло води. Та воно на першому поверсі, то типу, поняв? Зверху, типу, на першому поверсі, то. Ну, там не баня, там просто басейн унизу. Це маленький. В чому? Яка карта? А, шийці. Шийці. А на вондру, знаєте, де Рігомі? От ту...
велостоянка. А там ривами є. Тільки там тільки по одній. І то не завжди. Так. Ось у бронік є. А щоб зараз рюкзаків здорових ХНГ? Ну тоді ж були прошу котку. Тоді були, як не треба було. Де вони ті бути? Чи немає їх? А тут немає, тут аж таке пошукати азот чи є. Так, сумка. А середня хоч є в тебе? Є, середню вже знайшов. А, тільки велику треба, да? Так, це мене штуля, хто там? Немає ніхто? Вона закриває, я зараз закриваю її. Та не закривається? Це ще сей буде? Так, переляканий. А, воно біжа. Так, нема тут нічого. Ключа, значить, теж не вийде. Повинен був. Толя, ти в першому цьому був? Ні. Справа? Ні. Не спішив я тут щось. Тут уже ж повинен бути ключ. Найшов ключа. Зараз я обійду, подивлюся. Тут ще таке цікаве. Зліва я був там. У другій. Дивіться. Щось немає цієї кислоти, цієї уксусної. Чи як? Уксусної? Ну, чи це... Ні. Жидкого золота. Значить, в третій буде. Ті коці не було, і псі не було. Я був там. Вибігайте, я там був. Що вибігайте? Може? А, ж нема вже люди. Третього гози є тут? Дешеві. Тут реселка є. А, реселки є, да? Так, хто вправо побіг? Я вправо побіг. Я вправо в другу. Вправо тільки в другий пролів. Ла, блядь. Закриваю. Броню знайшов на три пластини. О, блін. Я взяв. Так, ключ я знайшов. А, тут ядів нема? Ну, то вже ж не все. Знайшли ключа? Да, я ключ знайшов. То все, погнали. Що ти там крутиш? А, вже відкрило? Та на що її закривати? Вже ж родилася. Щось не обратив увагу. Оце ручку вирвати, мабуть.
Открывается. Ключа вставлю. Там, блин. Там не так поломанный мне. Так, очки, шусочки. Офигаю, не видно. Нашел одну. Відвертка. І викрутка, сюди правильно. Викрутка. Дуже погнала. 73 тисячі. Ultra 1, be advised. Hostile active. Ultra 1, you've got hostile reinforcements incoming. Проводів немає. Будете дивитися, може тут десь проводив буде. Ага, побігли. Може підчищають. Тут двері щось відкриті, має бути відкриті. От бот тільки що біг. Якої холєри, коротше. А все великий рюкзак. Це чудово. Поміняв? Да. Ну, евакуїруємося, а тоді зайдемо. Щоб не пропало, бо хто я. Поки не викинуло. Поки не викинуло? Я кажу, поки не викинуло. А то ти задовбов, я вже думаю, капець. Викинуло. Ну то, головне занести. То хто є? Так, щось очків нема. Очки, да. І вони далі. Очки, ну, а в кого? Хоч в одного є? В мене є. Отут не буде. Тут повинні бути. О, в цих дверях тут має. Ось все. Оп, я взяв. Ще одні є там. Та то мені не треба, я вже одні не знаю. Додану. Мені двоє не наліз. Ну, погнали. Та нема тут ніяких азотів. Ні рідких, ні густих. А мені треба ще цю, одну штуку цю, від радіації. Евакуювати? Так, одну штуку. У мене немає що. Як вона? Защита від радіації. Так, там мені ще до хрена. Є, на Асю. Давай. А що? Так, акумулятора викину. То я візь... А, не, то я... Та й ми ж на окулоці війна. А ми... Хай буде. Може передумаємо. По дорозі. Ні, то він же ж пропустить. По дорозі передумаєте. Так, швидко не біжіть, а то боти щось швидше. Доб'ють не, мене нахер. Боти не встигають чи що? Та я не встигаю щось. Я прямо біжу. Чи в мене оружие важке, чи бо? А що в тебе за? А що, М13 отий мій. Вже вічно в мене якийсь важкий. Дробовичок. О, де? Тут сталося. Бля! Так є! Ліфт. Я заповзу. Блін. Це ж креслка є. Та наш. А не ось і запасна є, якщо що. Наш і паскуди. Так, це прицели ці? Дебільні. 30 з лихом штук від радіації зібрав. Треба міняти прицел, що. Ану. Щось побольше. Зашитово. Вроді да. Трешопс. Да. Зашитово тим синім цвітом? Синім ні, ну так зашитово. Без синього.